Також в цій сніданківці, поки Віталій Сидюк розгулював на зйомках «Великої різниці», Мирося Ульяніна кружляла довкола Бориспіля, знову зустрічала гостей. Вчора до Києва із концертом прилетіло зо два десятку французів, на чолі син самого Джо Дассена – Жульєн. Мета приїзду – світове турне на честь батька. Репертуар концерту – пісні Дассена. Дивіться. Знаєте співака Джо Дассена? Да. Якісь пісні пригадаєте? Петь не буду. Помнить, помню. А мой. У том, що же пасе. Знаєте співака Джо Дассена? Да. Знаєм. Знаєте, а вже зна співати можете? Буде пусто як каша. О, Жозелізе. Знаєте такого співака як Джо Дассен? Звісно, знаю. А знаєте, що в нього син є, який співає? Ні. Ні, перший раз слышу. Не знаю. Ні, не знаю. Він прилітає? Про те, що у легендарного Джо Дассена є син Жульєн, відомо одиницям, тому ніякого тобі ажіотажу перед прильотом. Ні натовпу фанатів, ні журналістів із камерами. І навіть термінал обрали не для VIP-персон, а звичайний термінал для простих туристів. У терміналі «Б» гамір та метушня. Рейс 406 із французькими гостями летить із Москви. Невисокого на зріст чорнявого Жульєна впізнати нескладно. За батьківською посмішкою. Привіт, дуже рада вас бачити. Я теж. Ви не надто добре говорите англійською. Так. Але я б дуже хотіла з вами зовсім трішечки поспілкуватися. Вийдемо на вулицю. Outdoors, okay? Hello. Okay, let's go, yeah? Моя англійська дуже-дуже погана, вибачте. У нас десь був перекладач, але де вона, я не знаю. Ми її знайдемо. Ось і перекладачка. Жульєн, як дитина, радіє. І пояснює. Я дуже хочу вийти покурити, розумієте, після перельоту. Я швиденько, одна сигаретка і одразу поспілкуюся. Відмовити у проханні, звісно, я не можу. Тим паче, як зізнався Жульєн, без кави і сигарет він просто жити не може. Точнісінько, як батько. Ви знаєте, я просто щасливий, що я тут, в Україні, бо ж мої пращури були з Одеси. Ваш отец дуже завжди любив жінок, завжди такий був любимцем жінок. А у вас, наскільки я знаю, нет жени і, по-моєму, навіть нет дівчинки. Томі, ти що спросив, ти пройшов? Питання про особисте життя перекладач майже відмовляється задавати. Ні, я не одружений. Давайте запроси другі будемо задавати, а то стало стільно трудно. І щоб уникнути незручних запитань, Жульєн поспіхом сам розказує про концерт. Ми привезли цілісний спектакль, присвячений життю і пісням Джо Дассена. А як же власна сольна кар'єра? Уже зроблена, уже підготовлена. Вісною, спасибо вам большое. Мерсі, а тут алло. Жульєна Дассена від нас швиденько забирають, бо між прильотом і власним виступом у артистів всього-навсього 7 годин. Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu vas? Салю всі поціновувачі культури і мистецтва взагалі, сучасної не тільки. Зараз для вас рубрика Настя Власова і рубрика «Ефір».